Слотокінг. Королівський сезон починається. Я б хотіла, аби ми зараз з вами пригадали інформацію. Інформацію, яка з'явилася сьогодні, але для того, аби найсвіжіше і найцікавіше вам розповісти, нагадаю вам, що трапилося напередодні. У Курську начебто знову спрацювала протиповітряна оборона. Тривожно було на аеродромі у Халіно. Мабуть, я правильно читаю. Близько 20:30 трапилася якась незрозуміла атака. Російські пропагандисти стверджували, що у місті працювала протиповітряна оборона. Ну і, власне кажучи, начебто це ПВО та їхня протиповітряна збила український безпілотник. Але місцеві говорили і про кукі-то хлопки, це їхня улюблена тема, ну і говорили про те, що дим здіймається. Ну, різні пропагандисти, а різні прихильники російсько-української війни з боку Росії, звісно ж, висловлюють співчуття подіям, які відбулися на аеродромі Халіно. Одне з таких ми маємо. Що саме сталося, там не повідомляють, але пишуть: «Трудно что-то писать. Мої соболезнования, братья. Будем жить». Ну, не знаю. Стосовно останнього я не впевнена, бо ж сьогодні від Головного управління розвідки з'явилася така, знаєте, цікава інформація. От, наприклад, розвідники повідомили нашому каналу, що 24 вересня на аеродромі Халіно у Курській області безпілотник таки атакував дещо, так, тобто не збила його протиповітряна оборона, і атакував, власне, приміщення, де було керівництво 14-го гвардійського винищувального авіаполку імені Жданова. Зараз розвідка уточнює дані стосовно того, хто загинув, хто на шляху до цього, до загибелі своєї, от, власне, після атаки на цей аеродром, і якими загалом є втрати ворога. Чекаємо на детальнішу інформацію, яку обов'язково повідомимо вам у нашому ефірі. Я також нагадаю, що у Курську 24 вересня, тобто день напередодні, видався достатньо тривожним. Вибухи там не припинялися упродовж ледь чи не всієї доби. Про частину ми з вами вже говорили. Я нагадаю, що ще зранку напередодні у мережі повідомили, що безпілотник влучив в адмінбудівлю в місті. Як виявилося, це була будівля регіонального управління ФСБ. Ну і, власне кажучи, розвідники тоді 24-му каналу підтвердили, що атакував Курськ український безпілотник. Отак, бачите, безпілотники літають. Як люблю казати, бавовнятко бігло впало, пів Росії запалало. Ну, принаймні, на це дуже і дуже сподіваємося. Ну і спостерігаємо, сподіваємося, що розвідники незабаром розгорнутішу інформацію повідомлять. Звісно, ті деталі, які можна розголошувати у нашому ефірі, що ж у них там на аеродромі таке сталося, може щось згоріло і може хтось умер із російських загарбників, які потенційно брали участь у російсько-українській війні. На завершення нашої ефірної години нагадаю вам дещо, що дуже і дуже важливе, це про підтримку українських воїнів, про постійну допомогу для них, для того, аби і кокіхто хлопков на Росії було більше, і для того, аби, що найважливіше, їхнє життя оберігати і захищати. Зараз маємо збір на позашляховий Каль-200 для 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. Ви точно чули у новинах про цих бійців, адже вони були одними із тих, хто звільняв роботи. Не зараз вони перебувають на гарячому запорізькому напрямку. Їм неймовірно потрібна автівка, яка вартує 250 тисяч гривень. Закликаю долучитися вас до цього нашого збору. Автівку Аль-200 знайшли у Швеції, вже забронювали. Стан хороший, ремонтувати її не потрібно. Її лише оглянуть на СТО і одразу відправлять на фронт. Ціна видається величезною, але нам з вами вже вдалося зібрати 76% від суми. Я дуже сподіваюся, що сьогодні збір закриємо і якомога швидше автівку хлопцям на фронт відправимо. Дякую вам за кожен ваш внесок. Він наближає нас до однієї мрії на всю країну. Так, вже, не знаю, понад півтора року. І пальці схрещуємо, і молимося, і за наші сили оборони вболіваємо. Тож маємо таку прекрасну нагоду допомогти їм лупатись у скалу у нелегкій російсько-українській війні.